15 червня власне, в цій зеленій залі відбувся конкурс, де було присутні два учасники, які подали повний комплект документів і взяли участь в цьому конкурсі. Власне, конкурсна комісія за критеріями, які були визначені в рішенні виконавчого комітету міської ради, виставляла кожен індивідуальні бали, і ці бали були підсумовані переможцем конкурсу на дегазацію полігону, тобто утилізацію звалищного газу на полігоні твердих побутових відходів в місті Хмельницькому, є підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Біогаз Енерджі», яке перемогло з результатом 56,22 бала. Ну і, власне, по цих критеріях, якщо подивитися, то можна помітити, що фактично українсько-німецьке підприємство перемогло по критерію номер 1. Це критерій надійність і наявність досвіду і серйозність намірів, але підприємство ТОВ «Біогаз Енерджі» перемогло по критеріях номер 2 і 3. Номер 2 – це кількість електричної енергії чи кількість коштів від продажу електричної енергії, це 13% буде передано міській раді. І третій критерій, що так само вплинув і додав балів цьому підприємству, про те, що реалізація цього проекту буде здійснена фактично на рік швидше, ніж пропонувало українсько-німецьке підприємство. Я нагадаю, що воно пропонувало до кінця 2018 року, а «Біогаз Енерджі» до кінця 2017 року. Дані всі зауваження членів конкурсної комісії щодо передбачення строків виконання даного проєкту, який буде відлік починатися від моменту підписання договору на оренду земельної ділянки на полігоні твердих побутових відходів, так само обов'язково занесення договору і так само інші штрафні санкції у випадку невиконання підприємством даного договору. Ну, власне, такий результат. Фактично, після сьогоднішнього оголошення результатів ми маємо 10 днів на оскарження результатів, потім буде опубліковане рішення виконавчого комітету і буде рішення виконавчого комітету про затвердження результатів сьогоднішнього конкурсу. Потім буде підписано з підприємством договір на, як переможцем конкурсу на виконання робіт по утилізації звалищного газу. Потім на підставі цього договору і рішення виконавчого комітету про визнання переможцем повинно бути рішення сесії про надання дозволу комунального підприємства «Спецконтранс» передати частину земельної ділянки для виконання даного виду робіт. Тобто фактично буде проведена встановлена апаратура по витяжці велика кількість свердловин, яка буде природним чином виходити звідти газ і який буде спалюватися на конвертаційній установці, при цьому наше комунальне підприємство буде продовжувати експлуатувати цей полігон. Тобто ці умови так само передбачені договорами, узгоджені з учасниками конкурсу. Ну і, власне, після рішення сесії буде підписаний договір на оренду цієї земельної ділянки, від якої почнеться термін на реалізацію даного проєкту. За розрахунками, які були надані одним і другим підприємством, 13% від продажу електричної енергії, це приблизно майже 200 тисяч гривень в місяць. Це приблизно 2-2,5 мільйона гривень в рік. Це кошти, які будуть відсоток від цієї проданої електричної енергії, яка буде вироблена на генераційній установці і здана в мережу за зеленим тарифом, 13% буде надходити на спецрахунок нашого комунального підприємства і використовуватись не на покриття заробітної плати, не на сплату екологічного податку, а виключно на роботи, необхідні на сміттєзвалищі. Тобто це рекультивація, пересипка, укріплення скелів і так далі. Тому це сьогодні ми будемо мати такі кошти не з бюджету, а власне з реалізації цього проєкту. Те, який ефект ми будемо мати, тобто це екологічний ефект, це те, що сміттєзвалище, ймовірність запалення сміттєзвалища значно знизиться, в зв'язку з тим, що весь газ буде поступово природним чином звідти викачуватись. Тому ймовірність, наприклад, запалення сміттєзвалища і, власне, під впливом вітру надходження цих димів на місто буде значно і значно менше. Ну і так само ми маємо, скажімо так, вже практичні моменти, які згадували і одне, і друге підприємство, що в процесі викачки цього звалищного газу наше сміттєзвалище може опуститися приблизно на кілька метрів на рік. У зв'язку з тим, що вже зараз там внизу утворені певні резервуари, які містять цей газ, після того, як цей газ буде підноситись, власне, поступово сміттєзвалище наше може на кілька метрів в рік опуститися. Це з тих кілька чинників, які ми отримали. Ну і в загальному обсязі нашої концепції розумних будівель Хмельницький, це другий з
за важливістю інвестиційний проект. Його загальна вартість близько 2 мільйонів євро, і який буде реалізований за інвесторські приватність.